22-23 березня скасували усі рейси приміських та міжміських сполучень. Їздити було неможливо. Субота, неділя – це неможливо було їхати, але на сьогодні вже з Божою волею можливо приїхати. Я, наприклад, з Усатанова на Тернопіль їду, красне вікно, щоб люди не боялись, прогорнули вже. Непереливки було і пасажирам. Деякі автобуси застрягали в снігових заметах, а людей доводилось пересаджувати в інший транспорт. Садив дитину, от їхала в Язловець, то пересадив автобус, бо туди дорога була перекурена, але машини ще їхали. До деяких сіл і нині автобуси не можуть доїхати. Пан Володимир зі Зборівщини розповідає, до центральних доріг люди добираються кіньми. По центральних селах є, такі от села, які от по сторонах, немає дороги, немає. Так що люди взагалі від цивілізації відрізані. А як санами їдуть? Санями. Коньми добираються до головної дороги, до траси, а траса потім сідає на автобус і їдуть хто куди. За ці вихідні 386 рейсів були зірвані, автобуси не могли доїхати до місця призначення і просто з'їжджали з маршрутів. Дуже багато не було, дуже було зривів багато автобусів, 386 зривів було, майже автобуси не ходили, десь, напевно, 40, всього, за цілу добу було 40 виїздів автобусів, значить, на трасу. Застрягали, допомагали там, що трактор розгортає, далі замітає, передуває. В неділю трішечки покращилося вже. В неділю вже було із всіх зривів, як в суботу 286, в неділю вже було 255 зривів. Нині практично усі автобуси виїхали на маршрути. Єдиний напрямок, куди немає під'їзду – дорога на Почаїв. Там досі переметений шлях. Сьогодні в сторону Почаєва, як я вже сказала, це вже три дня на Почаїв нічого не їздить, ні з Почаєва, ні на Почаїв, там взагалі нічого не розчищено. В сторону Буданова, в сторону, значить, Чортків через Буданів, та діляночка дороги зовсім не прочищена. А так всі майже вже виїхали. Можливо, трішечки не так розчищено, але проїжджають.